До роботи гравці футбольного клубу Карпати сьогодні повернулися з відпустки. Втім, наразі тренувальне поле все ще притрушене снігом. Адже перший день роботи зеленобілі традиційно розпочали з медичного огляду. А вже згодом дехто з Карпатівців після півторамісячної паузи завітав і до тренажерного залу. У мене було багато травм і я хочу, щоб їх більше не було. Крім того, коли я тренуюсь, мій організм завжди в тонусі. До Львова після тривалої оренди в грузинську ділу повернувся Олександр Горулі. Також у розташуванні Львів'ян перебуває екскарпатівець Володимир Бідловський. Останнім клубом півзахисника була першолігова кримтеплиця. Я багатьох хлопців вже давно знаю, бо починав я з Карпат, був багато років тут. Прийняли добре, але тих, кого я знаю, кого не знаю, вже познайомився.